Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: «Я відходжу, і ви мене шукатимете, і в гріхі вашім помрете. Куди я йду, ви не можете прийти». Юдеї казали: «Чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже, куди я йду, ви не можете прийти?» Далі додав: «Ви з долу, я є згори. Ви є з цього світу, я не з цього світу. Тому я сказав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах». Вони йому сказали: «Хто ти?» Ісус відповів їм: «Я споконвічний, як уже сказав вам. Багато маю я про вас сказати і усудити. Та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те у світі говорю». Вони не збагнули, що він їм про Отця говорив. Тоді Ісус мовив до них: «Коли ви Сина Чоловічого піднесете вгору, тоді знаєте, що я сущий, і що від себе не чиню нічого, але, як навчив мене Отець мій, говорю. Той, хто послав мене, зо мною, і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби». Коли він говорив так, численні увірували в нього. Після свята Переполовинення, можемо сказати, половини праздника в очікуванні на зіслання Святого Духа, Євангеліє від Йоанна у словах Ісуса Христа починає звертати увагу на інші елементи проповіді нашого Спасителя. Насамперед, так як сьогодні чуємо, Ісус є в світі для того, щоб об'явити Отця, розповісти, неначе відкрити обличчя Бога перед світом, перед кожним, щоб кожен міг побачити через слухання Його слова, вдивляючись у Його жести, в слова, побачити Отця, торкнутися в особі Ісуса Христа, торкнутися Бога Отця. І тому Ісус об'являє себе словами, які ми дуже добре знаємо з книги Виходу: «Я є сущий», тобто «Я є той, хто є», ім'ям, яким Бог себе об'явив. Від цього моменту, тобто від 7-го розділу Євангелія від Йоанна, ми переходимо неначе разом з Ісусом, неначе до іншого приязні, іншого розуміння приязні, бо запитуємо себе, а ким він є. І Христос нам сам себе об'являє. Ми чуємо сьогодні, як завжди, в полеміці між юдеями, які залишаються далі зі своїми старими звичаями, залишаються далі зі своєю старою ментальністю, не приймаючи слів Ісуса, не розуміють того, що Він говорить. Тобто не народилися на ново. Знаємо іншого фарисея, який на початку Пасхи, цього циклу пасхального, йде до Ісуса, зустрічається з ним і розмовляє. Нікодима, який бажає відновити себе, і бачимо інший тип людей, які хоча є біля Ісуса, але надалі залишаються самими. Не дозволяють, щоб слово торкнулося їхнього серця. І тому залишаються такими самими. Тому замість того, щоб розуміти, застановитися над словами Ісуса, вони їх перекручують і приймають ворожо, не впускаючи до свого серця світло віри і не впускаючи до свого серця приязні із Спасителем. Господи Ісусе, торкнися нашого серця, щоб ми могли, вслуховуючись у Твої слова, відкриватися на світло віри, на світло приязні з Тобою. Ти є сущий, Ти є рівний Отцеві. Допоможи нам,
через Тебе, перебувати завжди у сопричасті і спілкуванні з Отцем, прославляючи і величаючи Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.